Противник, як і передбачалося, те щодо інших ділянок фронту, він активізував свої абсолютно по всій ділянці, по всьому фронту він активізував свої бойові зусилля, він тисне на Куп'янському напрямку, який потроху починає ставати надзвичайно активним. Є, зрештою, просування, верифіковані командою Deep State у районі, такі, насправді, чималі просування, в районі Кислівки, а також Крохмального та Берестового. Тут зрозуміла задача противника – це рухатися в бік Куп'янська-Вузлового, навіть не стільки Куп'янське важливе для них, як Куп'янськ-Вузловий, як транспортний центр, де вони будуть прагнути витіснити наші сили. Паралельно із цим тиск відбувається, продовжує, точніше, відбуватися в бік Тернів, населеного пункту Терни. Тут і бригада Азов, і бригада 3-я штурмова відпрацьовує, і 63-я бригада з Львівщини, вона традиційно показує, як окупанти намагалися штурмувати їхні позиції, там десь до 10, напевно, чоловік йшло в атаку наших позицій на Лиманському напрямку, однак спільні дії 63-ї бригади разом із воїнами 2-го інтернаціонального легіону, ну і звісно, що за підтримки артилерії, FPV-шників, мінометів, все це завдало чималих втрат противнику. І, до речі, я просто насолоджуюся тією точністю, з якою наші артилеристи, ну ви подивіться, щоб артилерійський снаряд ліг ідеально просто таки в окоп, ну це має бути надзвичайно висока майстерність. Ви подивіться, ще один приліт. FPV, ну тут зрозуміло, за FPV легше, а от коли артилерія лягає прямісінько в окопи, ну це просто фантастично. Це реально ідеальна точність такої роботи від бійців всіх, що працюють на Лиманському напрямку. І тут, попри загострення з боку противника, його вдається стримати. Ага, ще хочу повернутися на Харківщину і, власне, додати декілька слів по Липцях, тому що в напрямку Липців окупанти теж прагнуть досягнути цього населеного пункту. Лук'янці, не Липці, а Липці, ще раз, перепрошую за помилку. Отже, з Лук'янці, Липці, Глибоке, ось цьому трикутнику зараз ведуться дуже інтенсивні бойові зіткнення, по висоті фактично намагаються спуститися до Липців окупанти, але наразі їх вдається насправді що стримувати. Наразі є така інформація, що сюди були перенаправлені певні резерви Сил оборони нашої держави, і відбулася вже стабілізаційна ситуація, хоча знову ж таки, якщо окупант раптом сюди докине ще додатково своїх ресурсів, то загострення боїв тут, і можливі успіхи, і можливі наші відступи, як і наші можливі контратаки, якщо окупант не докине сюди підрозділів, все можливо. От зараз передбачити, повірте, зараз така ситуація у війні, що абсолютно нічого передбачити неможливо. От реально, були плани по Сумщині ворога, вони дуже швидко змінилися. В якийсь момент логістика зараз настільки добре відпрацьована, вона швидка, тим паче там на півночі нашої держави і на півдні російської держави, в Білгородській, Курській, Брянській областях, доволі непогане сполучення залізничне, і вони можуть дуже швидко перекидати свої підрозділи між напрямками, що таке перекинути кілька батальйонів і одразу з коліс їх пустити у бій, тим паче не шкодуючи їх. Дуже просто це все відбувається. Тому можуть бути реально дуже швидкі плани з розгортання противника на будь-якому зараз із напрямків. Ну, майте на увазі щодо північних. По Лиману пройшлися, тепер говоримо про Бахмут. Тут, в принципі, в Бахмуті ситуація не до оповідання. Мається на увазі в сенсі того, що вона виглядає, як і була раніше, доволі таки стабільною. Ну, от відколи були ось ці досягнуті просування ще минулого тижня з боку противника, в Іванівському, перепрошую, проклікав занадто далеко ось тут ці просування, коли в Іванівському ворог просунувся, зрештою все на тому ці небезпеки наразі для часового яру зупинені або призупинені. І, до речі, знову ж таки, зовсім не факт, не зрозуміло поки що, а де ж може бути головний удар на східному напрямку, чи може бути це часів яр. Взагалі зараз шальки терезів і постійне псування планів одне одного, вони будь-яку аналітику роблять застарілою буквально в день її виходу. От чесно, дуже важко щось передбачити, щось проаналізувати. Ще південніше в районі Авдіївки, в принципі, можемо говорити про стабілізацію фронту, про спроби противника зупинити на напрямках Соловйового
тому що ось тут єдиний такий виступ на лінії бойового зіткнення був сформований в бік Сокола. Ну і бійці 47-ї механізованої бригади, власне, на БМП «Бредлі», які чудово себе проявляють в оборонних боях, саме цим і займаються, прошиваючи посадочки з окупантами західніше Соловйового, як говорять такою сленговою мовою, «Бредлі розчесав цю посадочку із окупантами». Загалом, до речі, бійці 47-ї мехбригади відзвітували, що за місяць боїв на Покровському напрямку з під їхнього пера або з-під їхнього дула було знищено, ліквідовано 494 окупанти. Крім цього, спалено 65 одиниць техніки. Це видатний результат. 494 окупанти та 65 одиниць бойової техніки противника. І це лише одна 47-ма бригада на лише одному ось цьому напрямку, фактично, що Соловйового, де і працює ця бригада вже з жовтня минулого року. Ну і ще один епізод боїв у районі Мар'їнки. Я покажу, що має засвідчити ось це загострення, про яке я кажу абсолютно на всій лінії фронту, від 33-ї механізованої бригади. До речі, бригади, ну, доволі таки проблемної свого часу. Вона брала участь у наступі наших військ на Запоріжжі влітку минулого року. Брала, можна м'яко кажучи, дуже невдало. Навіть по суті про 33-ю бригаду як так особливо ніхто й не чув, але ось зараз, ну, як ми бачимо, що фактично рік справді не було новин про цю бригаду. Нині вона працює на Мар'їнському напрямку і, як ми можемо побачити, працює доволі таки успішно, відбуваючи, між іншим, чималі броньовано-механізовані штурми противника. Як мінімум вже три ураження ми бачимо, і танків, і бронетехніки, і роботу касетних боєприпасів уже по піхоті, яка розбіглася по посадках, добивання цієї техніки. Ну, тобто класична робота нинішньої будь-якої з бригад, яка працює на лінії фронту. Контроль, знищення, добування, або контроль, зупинка, добування. Ось це все, що на Мар'їнському фронті зараз проводить 33-я механізована бригада.